Володимире, ми записуємо інтерв'ю після чергової атаки росіян по українській енергосистемі. І ваша перша реакція в соцмережах, я цитую, «Ми заживимо всіх споживачів так швидко, наскільки це можливо». Чи можемо пообіцяти людям, що хоча б перші дні нового року вони зустрічатимуть зі світлом? Більшу частину тих пошкоджень, які ворог нам завдав останньою атакою, ми плануємо найближчими днями усунути. І плануємо, що принаймні в святкові дні обмеження електроспоживання будуть мінімізовані. Я, як людина відповідальна, не можу пообіцяти, що їх не буде зовсім, але ми орієнтуємося на те, щоб зробити свята якомога більш комфортними для українців. А що для цього потрібно? Для цього потрібно відновити роботу електростанцій якомога в більшій мірі, для того, щоб у нас було більше енергії в системі. І, звичайно, відновити пошкодження магістральних мереж, якими управляє «Укренерго», і які є основною ціллю для ворога. Енергосистема країни зазнала вже 10 масованих ворожих ракетних атак і ще більше атак дронами. Скажіть, будь ласка, у якому стані наша енергосистема зараз і, власне, який рівень пошкоджень? Рівень пошкоджень безпрецедентний. 10 масованих ракетних атак і безліч атак меншого масштабу – це те, що ніхто ще не переживав, жодна енергосистема. Ясно, що досить велика частина об'єктів або пошкоджена, або зруйнована. І ми говоримо тут не тільки про підстанції «Укренерго», ми говоримо, на жаль, і про електростанції, теплові, гідроелектростанції, теплоелектроцентралі, які виробляють електрику і тепло для наших міст. Тому пошкодження значні, і на повне відновлення енергосистеми потрібні місяці, якщо не роки. Але це не означає, що ми не можемо вжити якихось таких аварійних заходів для того, щоб відновити енергопостачання нашим споживачам за резервними схемами живлення. І це, власне, те, що ми і робимо. Ми знаходимо рішення для того, щоб, маючи навіть величезні пошкодження, розбомблені, там, розшматовані підстанції, обладнання, все одно знаходити рішення, як подати електроенергію нашим споживачам. Але ж ці резервні схеми живлення теж мають якийсь ліміт? Вони мають, по-перше, ліміт, вони менш надійні. І це означає, що кожна наступна атака, вона не додає здоров'я нашій енергосистемі. Все важче і важче відновлювати пошкодження. І, звичайно, потрібна велика кількість обладнання для того, щоб міняти те, яке там згоріло або розбите. Тому це задача дуже нетривіальна. І масштаби, як я вже сказав, пошкоджень безпрецедентні, а значить і обсяги обладнання, які нам потрібні, теж безпрецедентні. В яких регіонах ситуація найскладніша? Це дуже залежить від часу, від періоду, про який ми говоримо. Після різних масованих атак різні регіони опиняються в більш скрутному становищі, ніж інші. Ми пам'ятаємо, які у нас були проблеми після обстрілу дронами камікадзе Одеси. Ми пам'ятаємо, що у нас після одного з масованих ракетних обстрілів були проблеми в Дніпрі і в Дніпропетровській області. Нещодавно були проблеми в Києві. Зараз у нас є значні пошкодження в Західному регіоні, на півдні нашої країни, зокрема в Миколаївській, в Херсонській області і в Харківській області теж. І це якраз ті області, які найбільше постраждали від масованих атак. Але ми знову ж таки працюємо над тим, щоб повністю відновити можливість подати електроенергію всім споживачам. І далі будемо також паралельно працювати над тим, щоб якомога більше генеруючих потужностей повернулося в систему, щоб загальний дефіцит електроенергії, який є, він був мінімізований. Що, наприклад, мені, як жительці Києва і мільйонам людей в інших регіонах, заважає постійно мати вдома безперебійно світло? Чому ви в Києві чи в іншому місті можете і не мати повноцінного доступу до електроенергії? Це тому, що в електроенергетиці, скажімо так, не можна ніколи сказати,
електроенергію, з якої електростанції ти споживаєш. Є якийсь певний мікс в системі, вона вся ніби перемішана, так? І ви споживаєте просто електричну енергію. І чим більше атомних станцій в роботі, і чим більше вони можуть передати електричної енергії в мережу, тим, власне, більше у нас це є загальний ресурс. Українці зараз, українські всі споживачі електроенергії в буквальному сенсі знаходяться в одному човні. І у нас електроенергії є певна кількість на всіх. І від нашого, до речі, ощадливого споживання теж залежить те, наскільки наш сусід, наш співвітчизник, навіть в іншому куточку країни, зможе спожити електроенергії на власні потреби. Кілька днів тому ви повідомили, що отримали від Німеччини 8 потужних генераторів. І їх вистачить на забезпечення роботи важливих енергооб'єктів навіть у випадках масованих обстрілів і значних пошкоджень електромереж. Чи взагалі вистачає тієї допомоги, яка надходить з-за кордону? І чи відчуваєте ви збільшення цього потоку допомоги? Збільшення відчуваємо точно. Відчуваємо, що наші партнери з західних країн, і, до речі, не тільки західних країн, намагаються от знайти і поставити нам все обладнання, яке вони тільки можуть знайти. Проблема в тому полягає, що нам потрібне обладнання на вчора, і ми не можемо чекати, поки воно буде виготовлене. Тобто нам зараз для покриття такої аварійної нашої необхідності потрібно привозити обладнання вже зараз, і тому його треба шукати десь або на складі, або ж знімати з тих місць, де воно встановлено зараз за кордоном, і привозити в Україну. Що стосується, чи вистачає його, тут я буду відповідати мовою, якою говорять наші, скажімо так, військові, коли говорять про постачання зброї. Їй ніколи, напевно, цього обладнання не буде повністю достатньо, знову ж таки, враховуючи масштаб пошкоджень. Але обсяги постачань збільшуються, і це дає нам можливість скомпенсувати оту різницю між швидкістю пошкоджень і швидкістю відновлення енергосистеми. От на початках атак, коли вони почали кампанію військову проти енергосистеми, там в жовтні місяці, 10 жовтня 2022 року, темп пошкоджень набагато перевищував темп відновлення. Це там було багато факторів, чому так відбувалося. Наша ППО була, ну, мала менші можливості, скажімо так. От. І масштаб цих обстрілів, і частота цих обстрілів була вищою. По мірі того, як ми рухалися до нового року, 2023-го, росіяни, очевидно, свій оцей потенціал нападу вичерпували, а ми, навпаки, отримували там додаткові поставки обладнання від різних країн і також отримували фінансування. От декілька днів тому ми також, якщо ви чули, підписали угоду про надання гранту на 72 мільйони євро від уряду Нідерландів за сприяння ЄБРР, Європейського банку реконструкції розвитку. І також ЄБРР до того ще там надав нам кредит на 300 мільйонів євро на відновлення нашої енергосистеми. Тобто і фінансовий ресурс, і обладнання в Україну йде. Нам потрібно більше, але ці постачання ресурсів збільшуються. Тому ми потроху виходимо на такий, знаєте, паритет. Швидкість руйнувань вже не так драматично перевищує швидкість, з якою ми здатні відновлювати енергосистему. Два місяці тому я була на зустрічі нашого міністра енергетики Германа Глущенка і єврокомісарки Кадрі Сімсон. І ось тоді вона особисто прилетіла до Києва, бачила масштаби руйнувань, розказувала про те, як її це вразило, і обіцяла об'єднати уряди країн і представників бізнесу для того, щоб надати велику допомогу Україні, в тому числі не лише фінансово, а й обладнанням, для того, щоб якнайшвидше відновлювати нашу електромережу і якимось чином захищати від можливих ударів. Скажіть, будь ласка, чи є ця хвиля поставок обладнання? Так, уже наслідки певні позитивні цього візиту ми відчуваємо. Уже деякі
оператори системи передачі там в європейських країнах знайшли багато одиниць обладнання, які вже передані або знаходяться зараз в дорозі, включаючи досить рідкісне і досить таке обладнання, яке досить складно і довго виготовляти. Тому, безумовно, цей візит мав продовження, це були не просто слова. І взагалі дуже багато європейських і американських, і взагалі світових енергетичних компаній мають велике бажання допомогти. Проблема полягає в тому, що ні в кого на складі, як виявилось, в світі, немає достатніх запасів високовольтного обладнання для підстанцій, для електростанцій, яке можна швидко з цього складу зняти і привезти. Насправді виявилось, що той запас, який, наприклад, був утворений в «Укренерго», обладнання і матеріалів, він був набагато більший, ніж більшість операторів в світі мають. Так сталося, що ми до вторгнення зреалізували досить велику програму модернізації магістральних мереж, і те обладнання вживане, яке ми зняли з експлуатації в рамках цієї модернізації, замість того, щоб його там викинути чи, скажімо, продати як металолом, те, яке ще було, скажімо, живе, технічно могло ще бути застосоване, ми його просто залишили на складі. І зараз, відновлюючи нашу енергосистему, ми використовуємо цей резерв, який ми мали, для того, щоб замінювати пошкоджені одиниці обладнання. Цитата на вашій сторінці у соцмережі. Найцінніше, що є в нашій компанії – люди. Міцніші за російські ракети, стійкіші за метал. Чи вистачає компанії цих воїнів світла, які буквально просто голіруч витягують цілі міста і села із темряви? Цей потужний людський ресурс, який зараз, слава Богу, накопичений в периметрі компанії «Укренерго», фактично на ньому і базується оця стійкість нашої енергосистеми, яку ми демонструємо всьому світові. Тобто у нас запас міцності енергосистеми полягає в тому, що наші люди, вони здатні працювати, маючи високі ризики персональні. Ми ж розуміємо, що працювати під обстрілами – це ще те задоволення. І ці люди, вони готові нести ці персональні ризики задля того, щоб в громадян було світло, щоб енергосистема могла працювати далі. Міністр енергетики Герман Глущенко сказав, що в майбутньому енергетичні об'єкти України оновлюватимуться так, щоб вони вже не боялися, так би мовити, ворожих атак і були повністю захищені від впливу війни. Скажіть, будь ласка, що мається на увазі і чи можна ось так на 100% бути впевненим, що будуть енергооб'єкти, знаєте, під якимось куполом? Розкажіть, що це за обладнання? Ми знаємо про велику війну те, що країна-терорист під час ведення бойових дій однозначно буде атакувати цивільну інфраструктуру. І серед цивільної інфраструктури вона вибере однозначно електроенергетику, яка є найбільш такою базовим видом критичної інфраструктури. Тому зараз цей дизайн повинен бути змінений так, що критичні там вузли, критичні елементи підстанцій і електростанцій будуть захищені від цих прильотів. Захист не може ніколи бути 100%, але він може бути таким, що Росія просто не захоче атакувати ці об'єкти. Мається на увазі, що ефект і ступінь пошкодження, який буде завданий, буде настільки малим, що просто не буде в цьому ніякого сенсу. Тобто ми повинні закрити енергосистему максимально від можливості її атак десь там з Каспійського моря, таких, знаєте, боягузливих атак за 2000 кілометрів летить носій якоїсь крилатої ракети і випускає там її на якусь підстанцію на Харківщині чи Дніпропетровщині. Чи загрожує Україні тотальний блекаут? Теоретично може загрожувати. На практиці я не бачу такої безпосередньої небезпеки зараз. Я вважаю, що найгірше ми вже пройшли з цими атаками ракетними. Я дуже на це сподіваюся, принаймні. І динаміка
тих атак і ефект від цих атак, він показує, що росіяни мають все меншу і меншу здатність спричиняти якісь збурення в нашій енергосистемі. Енергетики навчились готуватись до цих атак. Не буду вдаватись в деталі, як, але ми навчились готуватись заздалегідь. І я думаю, що мало що нового російська оця воєнщина може продемонструвати на полі бою з українською енергосистемою. Мені здається, що цей потенціал атакувальний буде все більше і більше вичерпуватись. І я впевнений, що росіяни, які програють на звичайному фронті, вони на енергетичному фронті теж програють. 2023 рік для енергетиків. Яким ви його бачите? Рік відновлення, початку відновлення. Це має бути рік нашої перемоги. А значить, це має бути рік відновлення нашої енергосистеми, але не в старому форматі, а в новому форматі. І вже сьогодні потрібно починати досить широку професійну дискусію про цей формат енергосистеми, якою вона має бути. І не через рік, і не через два, а через 10, 15 і 20 років. Тому ми будемо в 2023 році починати будувати енергосистему нашого майбутнього. І в цьому майбутньому, оскільки ми є частиною Європи, прямо в фізичному плані, ми з'єднані, наші електромережі з'єднані з європейськими, наше бачення полягає в тому, що Україна буде експортером електроенергії, і що навіть більш важливо, вона буде значним постачальником електроенергії до сусідніх країн і фактором енергобезпеки цих країн. Не Росія, яка по своїх газопроводах протягом десятиліть постачала газ і саджала на газову голку європейські країни, а Україна, яка буде чистою електричною енергією забезпечувати країни Центральної і Східної Європи, бути важливим гравцем. І таким чином ми будемо все більше і більше інтегруватися в європейський економічний простір. Дякую вам за світлі прогнози на цей рік. Дякую.